У залі засідань міської ради мала б розпочатися 25-та сесія. У порядку денному депутати повинні були заслухати кілька основних питань. Звіт міського голови про діяльність виконавчих органів міської ради, хід виконання програми «Питна вода» у місті Коломия на 2006-2020 роки, також про виконання міського бюджету за 9 місяців 2012 року. Але сесія так і не відбулася, з якої причини знає Віталія Васильчук. У стінах міської ради так і не відкрили чергову 25-ту сесію. Причина – відсутність депутатів. Замість традиційного початку о 10-й ранку міський голова переніс засідання на годину. Але до 11-ї зареєструвався 21 народний обранець, а для прийняття будь-якого рішення потрібно як мінімум 26. Де ходять народні обранці та чому не виконують свого прямого обов'язку, який поклали на них коломияни, за час перерви пообіцяв з'ясувати Ігор Слюзар. В залі відсутня фракція «Фронту змін» в повному складі, 50% фракції «Батьківщини», фракція «Свободи» в повному складі, із фракції «Удар» з 4, ну але по об'єктивних причинах був присутній тільки «Удар». Керівники «Фронту змін» та «Свободи» натомість запевняють, що хотіли заслухати на сесії звіти не тільки голови, але й заступників та секретаря міської ради. Але з невідомих причин посадовці не готові їх озвучити. На Погоджувальній раді, а також окремо на зустрічі з міським головою, голови фракцій «Фронту змін», «Свободи» та партії «Удар», а також окремі мажоритарники, депутати, депутати інших фракцій звернулися з проханням включити одночасно звіт міського голови, звіт заступників міського голови і секретаря міської ради. Дані особи є посадовими особами місцевого самоврядування. І згідно закону вони зобов'язані принаймні один раз на рік прозвітуватись про проведену роботу, оскільки отримують заробітну плату. Ми формували бюджет на цей рік. І звичайно, що депутати хочуть знати, що зроблено для того, щоб вирішувати, як працювати далі. На жаль, на цю сесію ці питання не були внесені. Тому ми звернулися напередодні сесії до міського голови з проханням перенести цю сесію на час необхідний для того, щоб підготуватися заступником і секретарю міської ради до звіту. Ми підтримуємо всі ці рішення і також хочемо заслухати і так як міського голову, так і секретаря, і всіх заступників. Ми так само підтримуємо, тому що це є партійне рішення і все воно повинно дотримуватися. Нетрадиційною сесія обіцяла бути і через те, що на неї завітали молоді активісти громадської організації «Молодіжний рух». Вони прийшли, щоб особисто стати свідками того, чи проголосують депутати за надання приміщення для їх організації. Тепер молодим людям залишається чекати ще місяць, адже сесію планують розпочати уже 20 грудня. Ігор Слюзар переконаний, що ситуація, яка склалася, має радше політичне підґрунтя. На жаль, так склалося в цьому скликанні з самого першого дня, з першої сесії. Частина депутатського корпусу, не маючи на це якихось аргументів, я маю на увазі об'єктивних аргументів, перейшла в опозицію до міського голови. Вона і сьогодні там знаходиться, на час виборчої кампанії парламентської це притихло, бо всі були зайняті парламентськими виборами. На сьогодні вибори закінчились, а в Коломиї звичай, вибори закінчились, почались нові вибори. Оголошую про початок нових виборів. На сесії депутати повинні були розглянути низку запитань. Всі вони планові, таких, що потребують негайного вирішення, не було, наголошує міський голова. Напередодні виник пункт про створення центру соціальної допомоги малозабезпеченим людям. Це було нагальним, бо це є 12 робочих місць нових, держава на це виділяє кошти і від цього навіть 12 робочих місць вже добре. А якщо ті люди допомагають бідним і немічним, сесія не відкрита, вона не відбулася. Вона буде та ж сама сесія. Всі матеріали, які є сьогодні, плюс ті матеріали, які ми напрацюємо на кінець місяця грудня. Я думаю, що то буде міський бюджет новий. Ну, я не думаю, що на міський бюджет не прийдуть будь-яка партія. 25-ту сесію планують відкрити 20 грудня, тому усі запитання важливі і не дуже. Наразі чекатимуть вирішення уже за місяць. Віталія Васильчук, Андрій Гарещук, програма «Події НТК».